У Польщі відкрили ракетну базу Сполучених Штатів Америки. Як би Росія не намагалася відсунути завдяки війни в Україні НАТО від своїх кордонів, але воно навпаки. На відстані всього-навсього 230 кордонів, 30 кілометрів від Калінінграду відкрили ракетну базу Сполучених Штатів. І, звичайно, на церемонії відкриття міністр оборони Польщі Владислав Касиняк-Камиш сказав, що ця подія має історичне значення для безпеки Польщі, Сполучених Штатів і НАТО. А в Кремлі сказали, що база становить для Москви загрозу. Звичайно, вони напружилися. І незважаючи на те, що розповідали пропагандисти російські про радість, про те, що все буде добре.